Привіт, наші хороші! Ви на каналі Узол і Манько, і це наш сімейний тревел-блог Камон. І ми нарешті доїхали, подивіться куди! Це Закарпаття! Ми, до речі, давно вже сюди збиралися, тільки цього року добрались. Будемо разом з вами відкривати цей регіон, тому що Закарпаття, воно якраз багате своєю природою, своїм оцим місцевим особливим колоритом і крафтовим виробництвом. Ну що? Камон, Закарпаття! Ні, тут так не роблять, це вже не Закарпаття. Закарпаття – унікальний регіон, бо, по-перше, звідси до 10 європейських столиць ближче, ніж до Києва. А по-друге, регіон ніби ізольований, з одного боку кордонами, з іншого – Карпатами. Тому це такий собі наш внутрішній закордон, який ми і будемо досліджувати. І почнемо цю серію з класики, а саме з замку-фортеці 14 століття, називається Сент-Міклош. Мене взагалі дуже надихає історія відновлення цього замку, тому що багато замків в Україні і садиб руйнуються і гниють. І Сент-Міклош теж міг би просто розвалитись. Але його взяла в оренду сім'я Бартошів, і своїми силами вони почали відновлювати цей замок. Взяли екскурсію замком. Вона безкоштовна, але можна залишити благодійний внесок, за який будівлю відновлюватимуть далі. І нам пощастило, бо екскурсію проведе сам власник орендар фортеці Йосип Бартош. Доброго дня, ми дуже раді вітати вас в цьому замку Сент-Міклош. Сент-Міклош – дуже давня назва і значить Святий Миколай. Вас так красиво, просто заходиш і реально почуваєшся як в замку, в такому доглянутому враженні, що тут просто далі живуть. Якщо б ви прийшли сюди 15 років тому назад, ми б з вами тут не стояли. Так? А що так було? Сміття було до сих пір, жодного вікна, жодних дверей, ми б взагалі не зайшли сюди в замок. Можна було попасти через невеличку шпаринку з тієї сторони. Дверей не було, нічого не було. Так був завалений, ось так от. І тому попасти в цей замок було неможливо. Він був списаний, його не було ніде. Цей замок Йосип взяв в оренду ще у 2001 році. Вивіз сміття і цеглинка за цеглинкою почав відновлювати. Для цього навіть будинок свій продав, а жити переїхав сюди, у напівзруйнований замок. І прожив у ньому з дружиною аж 10 років. Це були мої кращі 10 років. Серйозно? Ну, тут же ж холодно. Ну, як тут жити без комунікації? Тут не пристосовано нічого для життя сучасного. Абсолютно. Треба щось вибирати. Це була та жертва, котру ми з моєю дружиною Тетяною мали принести. Нам прийшлося відмовитися абсолютно від нормального життя, абсолютно, і перейти на ці зовсім нелюдські умови, бо людськими їх назвати було неможливо. Не питайте, де був туалет і ванна, це не питайте, ці поняття для нас були невідомі в той час, але 10 років найкращих, як я казав, ми провели саме тут в замку. Йосип нас веде в ту саму кімнату. Зараз в ній зробили музей скіфської та кельтської культури. Отут ми прожили 10 років. Тут було все робоче місце моєї дружини. Тут я працював, там постіль наша була, там письмові стіли, я ж писав і книги, все. І був, обігрівалося воно маленьким обігрівачем, бо тут нема димаря, ми не могли зробити печку. І тому саме така хороша температура висока, у нас була плюс 11. Боже, як це взагалі можливо? Ви ходили в курточках якихось? Просто ми займалися моржуванням, ми займалися багато чим. Тут є латори, це ми любимо купатися в крижаній воді. Знаєте, я знайшла єдиний позитив того, що ви жили в цій кімнаті. У вас був прекрасний вид. Можу вас розчарувати. Вида тут абсолютно ніякого не було. Не було? По-перше, для того, щоб хоч якесь тепло зберігати, нам прийшлося його таким матеріалом покрити. А по-друге, те, що ви бачите зараз, стало буквально 2
роки тому назад. Тут була автобаза, тут були гаражі, сотні вантажівок і таких от шоферів ходили. Зараз Йосип з дружиною живуть у будинку на території замку, а в самій фортеці проводять концерти, фестивалі, весільні церемонії, ну і екскурсії для туристів. На першому поверсі будівлі, наприклад, зробили виставку портретів всіх власників Сент-Міклоша, а їх тут було, як бачите, багатенько. Найвідоміша княгиня Ілона Зріні, і на екскурсії розповідають дуже зворушливу історію її кохання. Але послухайте, коли приїдете. Зараз ви себе людиною почувати не будете, бо ми із вас зробимо на ваших очах... Ким? Жабою? Привидом, шановна. Я хочу бути привидом, Макс. Шановна, ви прийшли у середньовічну будівлю, так. Тож, будь ласка, все витримайте як потрібно. Макс. Тому я вас відправлю в стіну і, можливо, колись побачу. А ви зі мною не йдете? Ні. Ага. Я зрозуміла. Останні 200 років я таким шляхом не кожу. Прекрасно. Але я тебе в Києві чекаю. Ну, ого. Ух ти. Ти зі мною все таке вирішив? Ну, давай, добре. Ну, давай, заходь. Я ж не знаю, куди ти відправляєш. Давай. Ух ти. Ого. Уявляєш, ми йдемо просто в стіні. І куди вона веде? Ми хоч кудись вийдемо? О, я бачу світло в кінці тунелю. Так, так. О, добрий день. Вам нічого не здалося підозрілим? Все в порядку по-вашому? Ну, нічого не трапилося? Це було підозріло. Нічого не трапилось. Я, по-моєму, є. Я так є. Думаєте? Так. А вам не здалося підозрілим, яким чином я тут опинився? Як ви прийшли? Я прийшов сюди нормально, як всі нормальні люди ходять через кімнату ногами по підлозі. А ось виходити в сінок, Бог знає як. Нагадайте мені, будь ласка, я щось підзабув. Хто ходить в сінок? Хто може через сінку пройти? Привиди. Тоді, по-вашому, кого я перед собою бачу? Все, я тепер привид. Це ваш мій статус, і з ним я вас вітаю. Ініціація, ви прийшли відмінно додому, повернетеся прозоренькими. Чекайте, чекайте, а мені що тепер робити? Я як вас чоловік... нема взагалі. Вас взагалі нема. Вас взагалі нема. Така ваша доля. Клас. Ви її самі вибрали. В самому замку і під ним знайшли таємні ходи, які тягнуться на десятки кілометрів. Але вони завалені та частково зруйновані, тому відновити їх повністю навряд чи колись вдасться. А от таємні ходи в стінах – це найцікавіша фішка екскурсії. Слухайте, ну така цікава тут екскурсія, чесно кажучи, навіть не очікувала. Тут в таємний хід пройшли, на привида мене перетворили, якісь такі от, ну, просто величезний жирний лайк за те, що зробили просто таку інтерактивну і прикольну екскурсію замком. Обов'язково сюди прийдіть. Після екскурсії замку можна погуляти самостійно, подивитись на лицарський зал, спальню Ілони Зріні, прогулятись парком або покататись верхи на конях. Так, тут є своя невеличка конюшня. Ну і найважливіше, не забудьте зайти до скриньки з пожертвами, бо саме вона допомагає сім'ї Бартошів відновлювати замок. Я, чесно кажучи, просто захоплююсь і дуже пишаюсь цією сім'єю художників, які 10 років прожили в цьому замку, в холоді, без всяких умов цивілізації, які настільки захоплені своєю справою, що я просто вірю, що вони дуже скоро відновлять повністю цей замок і зроблять це місце одним із найбільш популярних і привабливих туристично, тому обов'язково раджу заїхати сюди. Буквально в 5 хвилинах від Сент-Міклоша є ще одне дуже цікаве, але маловідоме місце. Виявляється, тут біля Чинадієва є водоспад, який називається Скакало. Він взагалі маловідомий, про нього ніхто нічого не каже, тому ми туди йдемо. І взагалі, що це за гори і без водоспаду? Спочатку, правда, треба дійти по цьому бездоріжжю. Стежка до водоспаду веде через ліс. Йти всього 900 метрів, але природа тут дуже живописна. Через 15 хвилин ми побачили річку. Ну що, ми прийшли до водоспаду, але, чесно кажучи, водоспаду поки я тут не бачу, тут просто пороги. Зараз спробуємо пройти по берегу і подивитися, що він там є взагалі.
Виявилось, ми підійшли до водоспаду не з того боку річки, бо просто пропустили поворот. Ось тут. Ми думали перейти річку, але тут особливо зараз не перейдеш. Дощі пройшли і повно води. Мені здається, що треба піднятися нагору і вже з неї спуститись, бо тут ми не пройдемо. Видершись на якусь величезну каменюку на горі, ми таки розгледіли його. Ми знайшли водоспад. Зараз ще спробуємо спуститися туди нижче. Має бути якийсь прохід. Але спускались ми хвилин 10. Ух ти! Все нормально? Оля у нас дуже смілива, вона сказала, що треба йти вниз, прямо під водоспад. Хоча ми будемо мокрі, Оля. Він вже от, ми на рівні його висоти. Залишилось спуститися тут. Але проблема в тому, що сьогодні дуже слизько, бо падає дощ. Боже, жах, я ще так до водоспаду не пробиралась, чесно. Макс, я спустилась! От він водоспад! Знайомтесь, це скакало. Чотириметровий красунчик, який заховався в нетрях закарпатського лісу. Я, чесно кажучи, не очікувала взагалі, що він настільки красивий. І я здивована, що він взагалі не популярний. Всі знають про водоспад Шипіт, про пробій, про водоспад Кам'янку. А про скакало я взагалі ніде не чула. Хоча, подивіться, яка краса навколо. Тут такі скелі незвичайні, з мохом, ніби тут якийсь хобіт живе. Мені ще подобається, що абсолютно немає людей. Така тиша і спокій, місце якраз, щоб прийти, релакснути, послухати шум водоспаду, подихати лісом. Для цього ідеальне місце. Тут немає тисячі людей, як на Шипоті чи як на водоспаді пробій. І в цьому великий кайф. А щоб добратися до наступного місця, нам треба проїхати через мости, буйні річки і найскладніше – через Закарпатський базар. Тут прям Індія якась, тупо на дорозі продають усе. Розсаду продають, якусь зелень. Боже, там ціпятка, Макс, і кролики. І утятка, і меблі. І все, що хочеш. А навіть машини продавали. Після такого місцевого колориту заїжджаємо у село Іза. Або як можна прочитати? 13А. Ми приїхали в село Іза, бо воно відоме одним своїм ремеслом, тому що тут майже всі жителі ним займаються. Ну, взагалі, Закарпаття славиться тим, що тут багато чого руками роблять. Вино, сири, з дерева вирізають, але конкретно тут майже всі плетуть з лози. Взагалі, село Іза – це столиця лозоплетіння України, так неофіційно називають. І я відверто очікував, що тут прям в кожному дворі продаватимуть якісь плетені кошики, але поки що, ну, ми побачили кілька. Таблички є, до речі, от. Вироби з лози. Да, вироби є. Можливо, то, що в вихідний самий ранок, 9-та година, вони ще не повідкривались. І що ще цікаво, вони не тримають цей секрет плетіння десь там у себе, не знаю, в голові, вони діляться між собою, і навіть можна приїхати взяти майстер-клас лозоплетіння. От, ми домовились тут з однією жіночкою, сподіваюся, що... Ти мені сплетеш сумочку? Я тобі сплету... Модну. Чохол для телефона. Так, тут супер. Прям цілий супермаркет з лози. Тут прям цілий склад величезний. Дивись, реально, тут оце все, я так розумію, з лози? Ну, не все з лози, тут все з дерева. Плетіння для пляшок, ріг якийсь величезний, на стінку декорації, кошики. Сумочка, Макс, от зробиш мені таку сумочку? Яку? Таку сумочку, майже як балійські сумки, знаєш, модні? Так, реально, як балійська сумка. Дуже круто. Але це, мабуть, не з лози. З рогози? Добрий день! Добрий день! Це якраз та сімейна пара майстрів, до яких ми приїхали. Василь та Ольга. Так, стоп, у нас тут дві Олі. Вставайте сюди, загадаємо бажання. Так, щоб продалось 100 мільйонів кошиків цього року. Щоб не продалось, та щоб гроші були. Це все ви робили? Ні. Вдвох? Так.
Оце все вдвох сплили? Кошик, лоза, все-все. Виявилось, плести господарі почали ще коли під стіл пішки бігали. Тому зараз викручують і столи, і стільці, і крісла-качалки, люстри, сумки. Про кошики взагалі мовчу. Кошики є на дрова, кошики є для кота-собачки, лежанки такі. Кошики є на базар, кошики є погреби, комплектами йдуть. Можна по одному, можна так, хто як. Ви зараз для мене Америку відкрили, я думаю, просто є кошики, все. Є кошики. Є кошик на паску, є кошик на паску, є на базар або можна навіть і на пікнік. Може бути і шапка, якщо не важка. Через пандемію, каже, продажі сильно впали, тому й ціни довелося опустити. От як думаєте, скільки зараз коштує ось цей великий кошик, а? 300-350. Менше віддають взагалі за 200 гривень, а цілий плетений комод за 1000. Це скільки часу вам треба було, щоб ви це все сплили? А бачите, я так всі питаю, за який час ви зробите кошик? Ага. Сказати, що за який час я зроблю кошик, я сяду, я його зроблю за день. Але поки заготовити ту лозу, то треба дуже довгий час. Заготовка саме тяжка для мене. Я раніше думав, що просто пішов на річку, нарізав лози і сиди плети собі. А виявляється, все значно складніше. По-перше, більшість лози люди самі вирощують. Привозимо додому, все листя треба очищати, деякі стовбурчики все обрізати, варити ту лозу по 3-4 години. Потім її всю чистити, шкурку знімати, сортувати, сушити. То такий довгий труд, поки заготовити лозу, що я, наприклад, люблю робити кошики, я люблю плести, але вже сидіти і плести із готової лози, ну заготовка для мене дуже тяжка. Правильно. Ви заготовляєте, ви плетіть? Ні, ні. Але я обіцяв Олі сумочку, тому йдемо плести. Так. Ого, до вас тут все серйозно. Прям майстерня тут. Да, цілу майстерню. Ми тут робимо. З музикою, піаніно. А хто у вас на піаніно грає? Ніхто. Так, мені подеколи на нервах. Із сумкою вийшов облом, бо зараз не сезон рогози. Значить, сплету Олі кошик. Хазяйка спеціально для нас кілька годин лозу розмочувала. Робити дно, бачите, так. В нас дно. Потім ми зробили оці, як у нас кажуть, колочки. І потім за кожну колочка ставимо лозинку. Просто її треба розмочити, щоб нею легко, бачите, отак. Воно здається, що дуже легко. А я знаю, коли почнеш робити, то воно буде вилазити вліво-право і нічого не вийде. Я можу і телевізор дивитися, і кошик робити. Це корисне вміння. Але в мене таких скілів немає. Тому перші півгодини я тупо намагався змусити свої пальці слухатись. Ну і сплів максимум 3 рядки. Насправді дуже... Дуже цікава штука, тому що чимось мені нагадує гру на піаніно. Тому що ти всіма пальцями цей палець тут тримаєш, цей палець але треба всіма пальцями той тримати. Дивіться, я робила, і ви зробили. О, Макс, ти на фартачів, я теж бачу. Ну, трохи не туди. Ото не трохи. Ой, ви перероблювати після мене будете тепер. Ну, звичайно. Ой, йо-моє. Звичайно. Ви часто своє око попадаєте? Дуже часто. Серйозно? Ну, а чого ні? Я не дарма в окулярах, бач, прийшов. Це правда, що тут ледь не в кожному дворі плетуть? Так. Усі, так. І батюшка в церкві, так, і той плете. І батюшка в церкві плете? В церкві, вдома, кошики робить. Ніби, кошики, хто що? А у вас вдома мебель теж з лузи? Ні. У мене вдома немає нічого. Серйозно, чого? Нічого. Слухайте, ті, що живуть біля моря, та їм ніколи купатися в морі. Так і у вас. Взагалі, щоб просто сплести один кошик, у Ольги йде мінімум 1,5 години. Ясна справа, не все руками, бо є ще інструменти, які допомагають. Але мені, мабуть, довелося б заночувати, щоб закінчити. А хто вас навчив плести? Життя. Навчив нас плести. Батьки вчили нас. Так само, як наших батьків їхні батьки. І так воно йде. До речі, плете Ольга не кожного дня, а лише коли є матеріал. Тому якщо захочете це побачити, краще попередньо подзвонити, уточнити. Моїх же пальців вистачило максимум на четвертину кошика. Тому його доробить вже Ольга і вийде... Ось такий красивий. А скільки коштує такий кошик? Цей 220. Це зовсім небагато. І так, щоб моя Оля не залишилась без подарунка, бо обіцяв же, то купив їй ту саму сумочку. Оце з комишів? Сумка з комишів? Серйозно? Еко. Розкладається все таке. Клас. До речі, для вас у нас теж є подаруночок. Друзі, а зараз конкурс. Ми розіграємо ось цей кошик від пані Ольги, який вона сама зробила, сплела. Бачите, яка краса. Для цього напишіть в коментарях,
чому в Ізі з'явилася така традиція лозоплетіння, чому тут усі плетуть. Але не гугліть легенди, не дивіться, не шукайте в інтернеті, а напишіть саме свою, скреативте. Ми виберемо найцікавіший варіант і відправимо вам ось цей прекрасний кошик. Або собі залишимо. Ні, відправимо.